Ще донедавна хмельницький надзвичайник Олександр Савицький з родиною тулився в однокімнатній квартирі. Нині він – власник трикімнатної оселі у мікрорайоні Ракове. Це така радість, не могли дочекатися. Було страшно від такої, що аж губилися. Разом з Олександром Савицьким на вулиці Гарнізонній отримали житло ще 9 надзвичайників. Для цього тут переобладнали приміщення колишньої їдальні. Ще 6 квартир у новобудові на Озерній. Майже всі власники нових осель – учасники АТО. Ці квартири побудовані на нашій земельній ділянці. Достатньо гарні квартири, я їх подивився, і в них навіть сьогодні можна вже жити. На цьому ми не зупиняємось. Ми будемо далі продовжувати роботу щодо забезпечення житлом наших працівників. Кошти на житло не з держбюджету, а зі спеціального фонду надзвичайників. Це ті гроші, які, за словами голови Держслужби України з надзвичайних ситуацій Миколи Чечоткіна, вдалося зекономити. Щоправда, на чому саме заощаджували, очільник Держслужби не розповів. Вдалося заощадити на багатьох питаннях. Наприклад, це ж спеціальний фонд, ви розумієте? Це не державні кошти. Тому ми де могли, там і заощаджували. А от на 5 автівок гроші знайшлися саме у держбюджеті. Транспорт спрямують у Кам'янець-Подільський, Дережнянський, Старокостянтинівський, Теофіпольський та Полонський райони. Бо саме там нової рятувальної техніки потребують найбільше. Ще один автомобіль придбали з Хмельницької міської скарбниці. Транспорт – білоруського виробництва, а от обладнання на автівках – німецьке. Тут є розпилювання як для подачі, для гасіння. Також є розпилювання для захисту самої людини. Тобто він може пожежний йти і бути захищений водяною завісою. Це дуже хороші стволи, це німецькі стволи. Вони дуже дорогі, але дуже хороші. Наступного року, запевняє керівництво Держслужби з надзвичайних ситуацій, поповнення парку рятувальної техніки в Україні триватиме. На це у держбюджеті 2017 передбачено 600 мільйонів гривень. Світлана Русіна, Юрій Чорний для інформаційного випуску.